швидко, вправно, головне – безпечно. Саме за такими критеріями судді оцінюють їзду водія карети швидкої допомоги. Підготовлюємо автомобіль до змагань, перевіряємо давлення в колесах, щоб все було технічно справно і машина була готова, показала хороший результат. Проїхати без помилок та ще й швидко потрібно і в реальному житті. Дорогою до пацієнта важлива кожна хвилина. Неабияка майстерність потрібна і щоб потім доставити хворого разом з лікарями до медичного закладу. І наші ями на дорогах – це весь досвід. Научишся ями біжати, то і фішки, я думаю, буде проще. А ось вже на старті команда Закарпаття. Поїхали! Одна хвилина 13 секунд – це результат закарпатського водія. Я думаю, що я проїхав досить нормальний результат, тому що не обвалив ні одну фішку. Юрій Гарабко вже 5 років за кермом швидкої. За цей час, пригадує, до пацієнта завжди вдається приїхати вчасно, але не завжди на дорогах маршрут безперешкодний. Водії зазвичай пропускають, але бувало, що ставали невдобно, треба було б'їжджати. Набагато затримує. Є таке, що неправильно запаркуються, теж не можна нормально об'їхати, у двори не можна заїхати, якщо неправильно припаркуються. Всього змагання бригад екстреної медичної допомоги триватимуть 3 дні. Участь беруть 43 команди. В іноземних учасників – це лікарі з Литви, Польщі, Румунії, Словаччини. Загалом медикам доведеться показувати свою підготовку на 13 завданнях. Всі максимально наближені до реального життя. Журі беруть до уваги вміння лікарів фахово надавати допомогу та приймати правильні рішення у нестандартних ситуаціях. Сьогодні і наступні 2 дні вас чекають складні видовищні конкурси, під час яких ви продемонструєте своє вміння працювати в екстремальних умовах, щоб рятувати людське життя і надавати медичну допомогу пацієнтам. Також медики мають змогу перейняти досвід у провідних спеціалістів США та Канади на конференції.